Вітаю всіх, хто проводить свій ранок разом із «Правда тут». До вашої уваги інформаційні підсумки. Справа «Роттердам плюс», кого заочно заарештувала апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. У ще одну країну без візи, з якою державою Кабмін уклав угоду і куди українці можуть їздити без відповідного дозволу. Та яке місто на Київщині планують перейменувати? Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду України заочно заарештувала заступника начальника управління енергоринку НКРЕП Володимира Бутовського. Про це повідомляє прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду підтримала позицію прокурорів САП і ухвалила рішення про надання дозволу на затримання. Таким чином, апеляційна палата Вищого антикорупційного суду скасувала рішення слідчої судді Солом'янського районного суду міста Києва, яким було відмовлено у задоволенні клопотання НАБУ і САП про заочний арешт службовця. Правоохоронці розкрили резонансне вбивство директора компанії «Капарол». Тіло Павла Зможного з вогнепальним пораненням знайшли у котеджному містечку у селі Крушинка у передмісті столиці. Виконавців затримали напередодні, на їх рахунку не одне замовне душогубство. З подробицями далі Марина Кирилюк. 20 вересня 2016 року близько 11:30 ранку біля одного з дачних кооперативів на Київщині місцеві жителі виявляють тіло мертвого чоловіка. Дивлюся, лежить мужчина. Так підійшов до нього, дивлюся, а в нього він лицем в землю лежав, в крові, і на спині там якийсь... таке щось, типа садини чи що. На місці подій у траві копи знаходять дві гільзи. Всі інші докази були вдало замасковані. Ані очевидці моменту вбивства, ані виконавців знайти не вдалося. Потерпілим виявився директор компанії з виробництва лакофарбової продукції «Капарол» Павло Зможний. Відомо те, що чоловік здійснював ранішню пробіжку, і на нього був скоєний напад. Напад був скоєний озброєний, в результаті чого він отримав декілька кульових поранень. Через відсутність інформації одразу знайти замовника та організаторів вбивства копам не вдалося. Та на початку 2019 року у Києво-Святошинському районі відбулося подібне вбивство. Тож за збігом обставин полісменам і вдалося вийти на злочинну групу. Серед них шестеро українців та один громадянин Білорусі. У ході трьохрічного слідства знайшлися і організатори злочину. Основна версія, я думаю, ми її ближайшими тижнями допрацюємо, це корисний мотив. Корисний мотив саме з отримання грошових коштів з підприємства «Капарол». Ціна замовлення поки невідома, а також і особа головного замовника розправи над Павлом Зможним. Однак, за версією прокурорів, на рахунку цих людей ще не одне замовне вбивство. Тож слідчі дії тривають. Марина Кирилюк, Родіон Сідельник. Новини «Правда тут». А в Києві невідомий намагався підірвати міст метро. Інцидент стався напередодні близько 16-ї години, коли чоловік заблокував рух транспорту та погрожував його підірвати. Чоловік зупинився посеред переправи у бік лівого берега в опелі білого кольору, при собі мав автомат та періодично робив постріли у повітря. Крім того, зловмисники з третього пострілу збив дрон, за допомогою якого копи стежили за ситуацією. Рух автомобілів і поїздів перекрили із обох берегів Києва, тож усе місто стояло у шалених заторах. На місце прибули представники усіх служб, підтягнули бронетехніку і снайперів. Чоловіка вдалося затримати, ним виявився 42-річний вихідець із анексованого Криму Олексій Белько. У червні цього року він добровільно здав Деснянському райуправлінню поліції кілограм вибухівки та 88 патронів, які нібито знайшов у сейфі у селі на Чернігівщині. За вчинення потрійного вбивства працівників АЗС миколаївські поліцейські затримали колегу загиблих. За попередньою інформацією, 48-річний зловмисник, який раніше вже потрапляв у поле зору правоохоронців за злочини, розстріляв трьох чоловіків через неприязні стосунки. Також поліцейські вилучили з місця злочину його заяву на звільнення. Наразі зловмисник затриманий. Триває розслідування кримінального провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Нагадаємо, що повідомлення про виявлення тіл трьох працівників АЗС із вогнепальними пораненнями надійшло до поліції напередодні.
До поліції надійшло повідомлення про скоєння потрійного вбивства на одній із газозаправних станцій міста Миколаєва. Виїздом на місце пригоди було встановлено, що потерпілими являються працівники даної газозаправочної станції. Злагодженими діями співробітників карного розшуку, управління стратегічних розслідувань та інших оперативних служб та підрозділів Миколаївської поліції було встановлено місце знаходження зловмисника. Ним виявився 48-річний колега загиблих. Мотиви скоєння цього злочину наразі встановлюються. В даний час проводяться слідчі дії. Миротворців на Донбасі можуть вести за однієї умови, якщо не вдасться врегулювати конфлікт за допомогою Мінських угод. Про це напередодні заявив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко на спільному засіданні парламентських комітетів із питань зовнішньої політики та інтеграції України із Європейським Союзом. Вимоги української сторони – спочатку контроль над кордоном із Росією, роззброєння самопроголошених республік і тільки потім – вибори. Якщо Російська Федерація не погодиться, буде розглянуто варіант введення миротворців. Українці зможуть вільно подорожувати і в Колумбію. Кабінет міністрів схвалив проект угоди про безвіз. Уряд також доручив постійному представнику України при ООН Володимиру Єльченку підписати цю угоду. Документ передбачає, що громадяни обох країн зможуть в'їжджати та перебувати на території іншої держави без віз терміном до 90 днів. Крім того, глава МЗС України Вадим Пристайко анонсував підписання угоди про безвізовий режим ще з декількома країнами, однак не уточнив, якими саме. Міністерство економіки повинно врегулювати трудову міграцію. Відповідне рішення прийняли під час засідання уряду. Так, Кабмін схвалив законопроект, який уповноважує Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства сформувати державну політику у сфері праці. Зокрема, щодо зайнятості населення, професійного навчання, розвитку працівників, а також врегулювання трудової міграції українців. Про те, яким чином це буде здійснюватися, у відомстві не розповіли. За даними Кабміну, кожен п'ятий українець працездатного віку перебуває на заробітках за кордоном. 80% нелегальних трудових мігрантів у Чехії – це українці. У Вінниці комунальники вже перевіряють готовність будинків до опалювального сезону. Підготовка внутрішньобудинкових систем теплопостачання лягає на плечі ОСББ та управлінських компаній. Проте жоден із житлових будинків досі не отримав акту готовності до наступного опалювального сезону. У чому причина такої несвоєчасності, розкажуть наші кореспонденти. Наталя вже декілька років має проблеми з гарячим водопостачанням та опаленням. З цим питанням жінка звернулася до комунальників, які порадили замінити труби в квартирі та утеплити вікна. Та проблеми на цьому не закінчилися. Ми замінили труби в квартирі, поставили лічильники на гарячу воду. Нічого абсолютно не змінили. Вода 36-41 цьому місяці була трошки більша. Тобто 36 градусів в середньому вода. Полотенчик холодний. Підготовка внутрішньобудинкових систем до початку опалювального сезону лягає на плечі не лише теплопостачального підприємства, а насамперед на керівні компанії та ОСББ. Житлові будинки кожного року мають пройти підготовку до опалювального сезону. Тобто вся внутрішньобудинкова система має підготовитись до опалювального сезону. Це заміна запірної арматури, проведення ізоляції, трубопроводів, скління, під'їздів. З квітня по вересень цього року комунальники видали більше тисячі нових та повторних приписів керівним компаніям та головам ОСББ щодо підготовки будинку до опалювального сезону. По даним приписам, житлово-експлуатуючі організації або голови ОСББ проводять підготовку до опалювального сезону. І до 15 вересня вони мають пред'явити житлові будинки готовність для перевірки. Проте наразі жоден будинок у Вінниці не отримав акту готовності. Відповідний документ не отримав і голова ОСББ одного з будинків Сергій Курдибах. Каже, будівлю в жахливому стані їм передав колишній ЖЕК, а на ремонт будинку коштів катастрофічно не вистачає. Ми передали нам будинок в такому стані. Ми зараз поступово кожного місяця намагаємося, якщо в нас є якісь кошти з внесків на управління
ми міняємо каналізаційні труби, тепломережу. 2 роки тому за власні кошти замінили труби. Труби були всі в аварійному стані, все текло, у нас сюди не можна було просто зайти. Води було коли по коліна, коли по кісточки, розумієте, тобто вода не висихала в підвалі. Відколи ми замінили всі труби, питань немає. Проте тепла вода все ж є не у всіх мешканців будинку. Комунальники ж кажуть, аби знайти причину, потрібно перевірити систему у всьому будинку та у квартирах самих споживачів. Значить, причина може бути або несправна, можливо бути повітря, як варіант таке можливо бути. Тому на верхніх точках завжди в системі гарячого водопостачання, якщо водорозбір проходить нижче нижньої точки споживання, да, там може збиратися повітря і вода подається по тупіковій схемі. У Вінниці міськтеплоенерго наголошують, попри те, що усі роботи зобов'язані виконувати керівні компанії, та відповідальність за стан самого будинку лежить лише на його мешканцях. Анастасія Лесик, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Генеральна репетиція перед очікуваним Брекзитом. Французька митна служба випробувала нові правила огляду вантажних автомобілів при перетині Ла-Маншу через Євротунель. У так званих навчаннях були задіяні близько 20 добровольців, а також численні співробітники митниці. Тим часом водії намагаються зрозуміти, як нова система буде діяти у реальних умовах. Щодня пункти збору дорожнього мита проходять понад 5 тисяч вантажівок. Сам принцип проходження контролю досить простий. Вантажівка зупиняється біля бар'єру. Потім водій пред'являє митну декларацію, папір зі штрих-кодом, заздалегідь підготовлену транспортною компанією і перевірену співробітником Євротунелю. Одночасно здійснюється міграційний контроль. Крім того, при необхідності інспектор може перевірити вантаж. Щоб уникнути величезних черг, збільшена пропускна спроможність пунктів контролю. Умови проведення тесту були максимально наближені до реальних. Фахівці заявили, що митниця готова підтримувати безперервність трафіку між Францією і Великобританією у разі будь-якого сценарію Брекзиту. Стримати глобальне потепління. Саме таку мету переслідують держави, які підписали Паризьку угоду по клімату 3,5 роки тому. На думку вчених, 194 країни-учасниці докладають недостатньо зусиль, аби втілити у життя те, що написано на папері. А саме, не допустити підвищення середньої температури на Землі більше, ніж на 2 градуси за Цельсієм до кінця сторіччя. Напередодні саміту з питань клімату Генсек ООН Антоніо Гутеріш нагадав, що жартувати з природою ми не можемо. Тим більше, що прогнози вчених невтішні. Згідно з останнім дослідженням французьких експертів, в області зміни клімату температура на планеті підніметься вище, ніж очікувалося. За найбільш песимістичним прогнозом, якщо ми продовжимо використовувати викопні види палива, до кінця століття температура підвищиться на 7 градусів за Цельсієм порівняно із доіндустріальною епохою. Реабілітація через мистецтво. У Львові презентували унікальну виставу, авторами якої є ветерани війни. У форматі документального театру новоспечені актори поділилися із глядачами власними переживаннями та історіями із фронту. Більше про постановку розкажуть мої колеги. Мінімум декорацій, небагато світла та звукове підсилення. У виставі голоси головними є люди. Усі актори, які постали перед аудиторією – ветерани війни на сході країни. Їх можна назвати аматорами, вони не мають театральної освіти. Однак їм є що розповісти глядачеві, бо ж за плечима у цих людей – війна. Цей танок називається «Аркан» як символ того, що лише згуртувавшись можна вижити і досягти своєї мети. Головне – не падати і підтримувати один одного. Кожен з акторів події на Сході пережив по-своєму. Хтось ледь вирвався з полону, хтось поховав брата чи друга, хтось з останніх сил намагався оснастити бійців медикаментами. Об'єднує їх бажання бути почутими. Андрій був добровольцем. Каже, довгий час після усього побаченого на лінії вогню мовчав. Участь у постановці вирішив брати для того, щоб люди знали правду і не забували, якою ціною вдається оберігати мир для інших регіонів. На Східному фронті сьогодні без змін. Все тихо. Загинув лише один.
А ми переходимо до інших новин, бо стільки цікаво у світі. Чекайте, як це загинув один? Скажіть тоді, чий він був син? Добряче пожив, чи був молодим? Що бачив останньої миті? З початком революції я мало з ким комунікував, і на війні мало з ким комунікував, тому що, не знаю, десь всередині був якийсь бар'єр, який мене зберігав. Тому що, ну, по факту на революції загинуло, як тільки тих, що я знав, безпосередньо 5. От, на війні, ну, ще більше. Замість декорацій на стінах вивішені імена і прізвища тих, хто віддав своє життя за мир в Україні. Серед них є і друзі та побратими Андрія. Чупіга Микола – це полтавчанин, якому ці погані сепаратисти, да, вирізали серце і потім протягнули за машиною по асфальту. Напрягла Роман – це молодий хлоп зі Слов'янська, який пішов служити до морпехів. Йому там виповнилось, дай Бог, щоб 20 років. Від розповідей військових зал не стримував ні сліз, ні овацій. Ця вистава передає психоемоційний стан, такий, як наближений кожному військовослужбовцю, який був в бою і зараз в мирний час, який переживає цю ситуацію, яка є на сході нашої держави. Над створенням цієї вистави працювали 3 тижні. Режисер-постановник додає, ця сповідь військових – усвідомлення того, що відбувається з людиною на війні і після неї. Для бійців це можливість сказати про наболіле. Меседж основний, що війна серед нас, війна не на сході, війна серед нас, тому що ми серед вас. Ми ті, що пройшли війну, ті, що повертаються з війни або ще поїдуть туди, і що ця історія не закінчилася. Це історія про еволюцію людини на війні і про те, що з нами трапилось взагалі. Варто зазначити, ця постановка – плід театрального тренінгу для атовців, який відбувався у Карпатах. Нещодавно працю бачили у Франківську, далі на черзі Дніпро. Якщо проект матеріально підтримуватимуть історії, українських військових зможуть побачити і за кордоном. Валерія Паненко, Володимир Студений, «Правда тут». Ще одне місто можуть переназвати. Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Верховної Ради схвалив перейменування міста Переяслав-Хмельницького на Київщині. Як повідомила прес-секретар Дмитра Разумкова, Ольга Туні, члени комітету одноголосно підтримали рішення повернути Переяслав-Хмельницькому історичну назву – Переяслав. Тепер зазначений проект постанови повинні схвалити депутати Ради. Відзначається, що з пропозицією про повернення історичної назви виступила міська рада Переяслав-Хмельницького. Наразі у мене все. Більше інформації вже по обіді. Побачимось.